Вулиця Новозаводська тепер порожня. Неможливо проїхати, кажуть водії. Робітники підприємств, розташованих на цій вулиці, кажуть те ж саме. На цей момент дорога розбита. Розбите, власне, не тільки покриття дороги, а й її основа. Водії перестали їздити. Ви бачите, вулиця порожня. От і все. Вже говорити нема про що. Це вже не коментується навіть. Вимогу припис до міської влади поліцейські направили через ситуацію з дорожнім рухом. Тільки в грудні 2018 року було зафіксовано 3 дорожньо-транспортних пригоди на цій ділянці з матеріальними збитками. І вже протягом січня 2019 року були 3 випадки блокування цієї ділянки внаслідок застрягання там великовантажних транспортних засобів. Було направлено вимогу припис щодо усунення ям, вибоїн та просадок на цій ділянці, або в разі неможливості ремонту розробити нову схему руху великовантажних транспортних засобів, а цю ділянку закрити до проведення ремонту. З боку міста ситуацію з дорогою на Новозаводській прокоментував заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Підрядник грейдером пройшов по вулиці, підсипав трохи. Тобто на короткий період має вистачити. Хотілося б більше, якщо б не їздив транспорт з перевантаженням. Робити необхідно повністю капітальний ремонт цієї дороги. На жаль, за попередньою оцінкою я просив дорожників оцінити, в яку суму нам вийде гарний, якісний ремонт Новозаводської та Турбінної вулиць. Тобто це близько 170 мільйонів. Турбіну ми в цьому році будемо робити обов'язково. По Новозаводській вирішили все ж таки робити проєкт капітального ремонту. Будемо поетапно його робити. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.